Ввечері 14 червня до чергової частини Слов'янського міськвідділу міліції від лікарів станції швидкої допомоги надійшло повідомлення про констатацію смерті літньої жінки. За вказаною адресою виїхала слідча оперативна група. В одній з квартир багатоповерхового будинку по вулиці Олімпійській оперативники виявили труп літньої жінки за знаками насильницької смерті. На місці був обнаружен труп жінки возрастом 75 років. Жителем города Славянска, пенсионер с признаками насильственной смерти. А именно у нее было обнаружено множественные колото-резані рани. Як з'ясувалося того дня, Анук потерпіла і зустрів свого колишнього однокласника. Добряче випили і надвечір попрямували до бабусі відпочивати. 75-річній жінці це не сподобалося, про що вона і зауважила нетверезому гостю. Подозріваємий був в стані алкогольного оп'яніння, і в результаті цього у нього виникла ссора з жертвою, в результаті якої він причинив останні тілесні повреждення, від яких вона скончалась на місці. 20-річного ніде не працюючого мешканця Слов'янська затримали за гарячими слідами. Наразі він перебуває за ґратами. Проти молодика порушена карну справу за частиною 1 статті 115 – навмисне вбивство, яка передбачає позбавлення волі від 7 до 15 років.